У 91-му році В'ячеслав, замість того, аби залишитись вдома і лікувати хворі нирки, обрав заробітки. Спочатку і не думав про лікування, а потім перший дзвіночок, високий тиск посеред ночі. Після другого обстеження лікарі сказали одне – негайний діаліз. Проте і це чоловік проігнорував, на що через деякий час отримав відповідь, щоправда, від свого організму. Я йду по дорозі, по тротуару, і таке відчуття, що мене хтось в плече толкає, тобто мене починало вести в сторону. Тобто я порозумів, що це вже настільки серйозно запущено, що вже до мозга добралося. І почали пальці терпнути. Це конечності, тобто пальці на руках, інколи лице, навіть язик, або нижні стопи, от колін і ниже. Це була критична точка. Висновок один – процедура діалізу до кінця життя або ж пересадка нирки. Перші 13 років після вердикту лікарів чоловік справно відвідував процедуру діалізу. Проте у 2016 році нарешті пощастило. В Мінську для В'ячеслава знайшли нову здорову нирку. Я не прив'язаний ні до чого. Я можу ходити куди хочу, я можу працювати. Я не знаю, що ще. Все хорошо. Я живу повноцінним життям. Гломеронефрит. Свій діагноз вчитель хімії пані Марія почула 20 років тому. Цікаво те, що сталося це абсолютно випадково. Жінка просто приймала в санаторії процедури, які були протипоказані тим, хто має ниркову недостатність. Через необізнаність у своїй же хворобі стало погано, тож тамтешній лікар запропонував здати аналізи. Вердикт невтішний, проте виявлений на ранній стадії, тож орган вдалося зберегти. Ми почали з медикаментів, легких і все далі, смотрячи, як хвороба прогресує, все додавали, дози міняли, приміняли. Появляється тиск із часом, тиск, нирки дають великий тиск. І то мені входить около 800 чимось гривень. Я не в змозі їх купити на місяць, на два, я лише все собі беру на тиждень. Я поки що стараюся, ще працюю, лише працюю за того, бо собі хоча б на то лікарство заробила. Таких історій багато. У 2018 році на обліку перебувало більше 2000 хворих з вираженою та тяжкою стадіями хронічної хвороби нирок. Головна проблема, як завжди, пізня стадія виявлення, а все через відсутність больових рецепторів в органі. Не болить, то й добре. Прихильникам цієї логіки приходиться найважче. Не болить, нічого суб'єктивно не турбує, якихось позаниркових ознак нема. Відповідно, орган об'єктивному до обстеження недоступний, сидить собі тихесенько. Отже, це веде до того, що пацієнти не звертають увагу на якісь негаразди, а лікарі прям призабули, що є такий в організмі людини парний орган нирка, котрий не кричить і стан якого оцінити треба активно. Раз на рік всього кілька годин часу за 365 днів. Елементарний аналіз сечі, тобто продукту природної фільтрації нирок, допоможе дізнатися, чи варто хвилюватися вам. Все дуже просто. Якщо лікар виявить, бодай трохи білка в ній, мерщій на консультацію до нефролога. Не хочете йти до лікарні? Запитайте про спеціальні тест-смужки в аптеках. Особливо не можна нехтувати цим тестом чи аналізом гіпертонікам і діабетикам, адже вони в першу чергу потрапляють до групи ризику. Краще своєчасно виявити, адекватно лікувати і до такого виходу, тобто нирково-замісної терапії, не потребувати. Якщо хворобу виявити вчасно, повірте мені, це абсолютно доступно, це реально дешево і елементарно.